Who was pressure? Був обстріл, прилетіло в лікувальний корпус, але з радістю, що там не було пацієнтів. В цілому постраждав головний корпус, де лабораторії, і лікувальний корпус, пробитий дах та вибиті вікна. Прийомний покой теж вибиті вікна. Всі вікна сьогодні нам треба зашити, бо очікуємо морози, тому зараз будемо працювати над тим, щоб все закрити до вечора.